Зеленська готують проти нас провокації різноманітні. Завтра можуть напасти тетушки. Деякі міліціянти сказали, що вони просто фізично не зможуть забезпечити нам безпеку завтра під час пікету. І тому ми маємо зрозуміти, скільки нас буде завтра біля палацу спорту о 12-й годині. Будь ласка, люди, скажіть, хто зможе прийти завтра? Точно, тільки точно, хто підніме руку, той прийде. Хто прийде завтра о 12-й годині до палацу спорту? Коли? 11-та, так? На 11-ту годину хто прийде? Підніміть руки, будь ласка. Так. Хто не зможе прийти? Дивіться. Менше. Абсолютно менше. Завтра. З огляду на те, що... Дивіться, в принципі, дуже існує багато думок, що додаткову увагу приділяти цьому мітингу не треба. Але ми маємо підтримати тих наших активістів, які за своєю ініціативою в будь-якому випадку там прийдуть. Маємо забезпечити безпеку. І чим більше нас там буде, чим більше ми скоординуємось і також нашу міліцію з громадської безпеки, тим безпечніше пройде цей захід. Тому я закликаю все ж таки, не дивлячись на деякі проблеми з організацією цього мітингу, завтра домовлено, що у нас ми збираємось об 11:30 біля готелю «Турист». Це ваша Лажука, коло тролейбусу. 11:30. 11:30. Ні, чітко, треба час зараз. 11:30. Давайте, значить, раніше, значить, краще. Да, 11 година. Якщо є можливість не розтягуватись по часу, а проїхати саме на 11, щоб нас зразу там було велика кількість. Самооборона Харківського Євромайдану буде там трошки раніше. Постараємось убезпечити наш захід максимально. Є інформація як про провокації, так само є інформація, що прошу просто не панікувати, тому що є інформація, що на свій захід їм якби не камільфо, тітушок зганять. От, і тому вони до нас увагу привертають, да, там, типу, що це оборона Харкова прийшла нас розганяти фашистам. От, а на свій захід вони, ну, так, не вважають, що за потрібне їх зайняти туди. От, там будуть бюджетники, ми маємо закликати їх, що рабів до раю не пускають, закликати не боятися. Переходити і основне, на переходити до нашу сторону, приєднуватись до нас. Закликати Добкіна прийти нарешті до тями і сісти на перший літак і вилетіти з України в напрямку кудись Латинської Америки. Йому в тюрму треба! А ні, на літак! В тюрму треба! На нари! Або, значить, добровільно здатися правоохоронним органам за заклики з зміни державного суверенітету. Коротше, завтра гасло у нас багато, нам є що сказати, нас підтримуватиме, як я вже сказав, багато ініціативних груп з різних регіонів завтра в Харкові будуть. Ми всі будемо контактувати і повідомимо їм про цей захід. Харків, Полтава, Суми, Запоріжжя, я чув, з Києва люди багато повертаються, і киян, і харків'ян. Тож завтра нас буде багато, нас не подолати однозначно. І свободу, яка зараз почала крокування всією Україною, свободу не спинити! Свободу не спинити!